Ми, Назар Довгий, Катерина Федотенко і вся команда телеканалу «Рада». І просто зараз з нами у цій студії Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Федоре, вітаємо вас. Вітаю вас і слава Україні. Героям слава. Так, ну і одразу до новини, яка от протягом вже там години, напевно, півтора, її по-різному інтерпретують і розписують, як наші українські ЗМІ, так і російські. В Росії розбився літак, який, за даними кремлівських ЗМІ, належав Євгену Пригожину, військовому злочинцю та голові приватної військової компанії «Вагнер». За повідомленнями Росавіації, сам Пригожин був у списках пасажирів. Авіатроща сталася у Тверській області, відео розповсюджують російські телеграм-канали. За попередню інформацію, загинули усі 10 пасажирів літака. Хто був серед тих пасажирів, невідомо, не зрозуміло, але ми це з вами обговоримо, пане Федоре, адже сьогодні 23 серпня і сьогодні рівно 2 місяці від початку походу вагнерівців на Москву, так би мовити, так, те, за чим ми стежили у червні місяці. Збіг такий? Чи що воно такоється там на болотах? Ну, я думаю, знаєте, що, напевне, для будь-якої людини, яка трішки розуміється на особливостях російської політики, похід, чи, вірніше, кінець походу так званого Вагнера на Москву, він був, очевидно, сприйнятий як кінець і самого Пригожина рано чи пізно. Я, здається, в той же самий день з вашими колегами в ефірі сказав, що я вважаю, що питання смерті Пригожина – це питання дуже короткострокові перспективи. Ну і я думаю, що сьогодні або ми отримаємо підтвердження, або якщо навіть не отримуємо підтвердження, то все одно це незабаром точно настане. Ну я поточню щодо долі Вагнер, тому що ми це питання теж анонсували. А невже для розкерівництва безпосередньо Путіна його оточення? Ну це не важливо, хто буде очолювати в подальшому Вагнер не на території Росії, Білорусі там чи України, а скажімо там на території деяких країн Африки, де у них є свої інтереси вже там більше як 10 років. Діаманти, золото, інші копалини, зміна влади, бунти, перевороти і заколоти, і це все Пригожин, тому що Вагнер тримався на прізвищах. Ну, ви знаєте, я думаю, що відповідь на це запитання дав сам Путін, коли він там декілька років назад, чи, вірніше, рік назад визнавав, що заявляв, що Вагнер не фінансується державою, потім він в прямому ефірі сказав, що так, російський бюджет фінансує Вагнер. Тобто це фактично визнає того, що це російська державна компанія, яка має видимість приватної. І Росія використовує її як інструмент для досягнення своїх політичних, бізнесових інтересів в тих чи інших точках світу, куточках світу. В тому числі для того, щоб отримувати оту, скажімо, можливість фінансувати будь-які заходи за рахунок тих дивідендів, які вони заробляють. Чи правильно розумію, прізвища тоді не грають ролі? Я думаю, прізвища в Росії, прізвища особливої ролі точно не грають. Поки Путін очолює цей злочинний режим, він визначає все, що відбувається в тій чи іншій сфері, пов'язаній з грошима. Пане Федора, був Пригожин на тому борту чи не був? Чи вплине воно на подальші дії так званих вагнерівців? Тому що, поясню, чому питаю я про це, тому що підконтрольний телеграм-канал вагнерівцям, ну так кажуть, принаймні пишуть, вони пишуть про те, що якщо Пригожин дійсно загинув, то вони підуть на Москву, буде похід на Москву, мятеж 2.0. Чи ймовірний такий сценарій? Я думаю, що такий сценарій на сьогоднішній день практично неймовірний. Будь-який путч, будь-який мятеж в Росії можливий лише тоді, коли є людина, яка особлює, що за нею йдуть люди, особлює собою лідера. Зараз такого лідера в Вагнері точно немає, а якщо навіть він буде з'являтися, його будуть знищувати дуже швидко і ефективно. Росія з руками ФСБ це вміє робити. На сам кінець, щоб проміжний підсумок цьому питанні поставити, до речі, слідчий комітет Російської Федерації вже там почав провадження якесь, розслідування причин падіння цього літака. Будемо з'ясовувати вже пізніше, які є наслідки, які все ж таки люди безпосередньо там перебували. Але з огляду на те, що воєнізовані формування на території Російської Федерації формуються і нині в різних регіонах, різні суб'єкти Російської Федерації мають губернатори, там хто завгодно, якісь очільники, там керівники великих підприємств, чи може це факт, ну, умовно, да, попередньо, якщо ми говоримо про те, що Пригожин загинув, і Уткін, так само керівник, його, один з командирів, то це, знаєте, як то кажуть, на майбутнє для всіх інших, щоб вони розуміли, який буде у них фінал, щоб вони, дай Боже, не думали про якісь заколоди і про те, що ці самі воєнізовані формування можуть бути спрямовані проти керівництва в Кремлі.
Безумовно, це дуже чіткий сигнал для всіх, хто має якісь думки з приводу якихось, скажімо, дій, які ставлять під сумнів владу Путіна чи загалом кремлівський злочинний режим. Тому це багатоаспектний феномен, скажімо так, який з одного боку карає тих, хто собі дозволив і хто принизив за великим рахунком то, що зробив два місяці назад Пригожин. Це приниження публічне на весь світ Путіна. Таке він точно не прощає. Тому це і помста, і сигнал для всіх, що їх чекає. Тим більше, знаєте, коли ми говоримо про авіакатастрофу, літак Embraer, це один з найнадійніших в світі бізнес-джетів, вони падають в рази, якщо не в десятки разів, рідше, ніж навіть цивільні, дуже надійні повітряні судна. Тому тут ймовірність, що це випадковість, практично рівна нулю. Місцеві чули два вибухи і кажуть, що це схоже на роботу ППО російське, але, знову ж таки, ми не стверджуємо, будемо чекати на офіційну якусь інформацію, але давайте далі змінимо трішки вектор нашої розмови і поговоримо про наші успішні операції, наші перемоги звитяжні, зокрема про те, що українська розвідка провела найкращу спецоперацію за всю історію України. Керівник ГУР Кирило Буданов в ексклюзивному інтерв'ю Радіо Свобода підтвердив проведення спецоперації з російським гелікоптером Мі-8 і розповів шокуючі деталі. Нагадаю, що 23 серпня стало відомо, що російський вертоліт Мі-8 нібито здійснив посадку на авіабазі поряд із Полтавою. За його словами, екіпаж з якихось причин втратив орієнтування, втім, виявилося наступне. Змогли знайти підхід, скажімо так, правильний до людини. Змогли створити умови, щоб непомітно для всіх вивести всю його родину, сім'ю. І зрештою зробити такі умови, щоб він зміг перегнати це повітряне судно з екіпажем, який не знав, що відбувається. А скільки було членів екіпажу? Ще, крім нього, ще двоє. Три чоловіка. Повний екіпаж, як і має бути. Коли вони зрозуміли, де вони сіли, вони спробували, скажімо так, втекти. На жаль, вони були знищені. Хотілося б живими, але маємо, що маємо. А пілот наш чудово себе відчуває, все в нього добре. Тут що цікаво, що російські воєнкори перші там в телеграм-каналах почали розганяти цю новину в такому контексті, що бідненькі пілоти гвинтокрила цього заблукали, пролетіли 300 кілометрів глиб України, і вони випадково сіли на цей аеродром біля Полтави, а їх всіх розстріляли, ось так от вчинили наші військові. І тези, до речі, різні абсолютно звучали навколо цієї події. От, зокрема, почули версію від очільника ГУРМО, але так само були версії, і що домовилися попередньо, це була спецоперація. Що відомо вам? По-перше, я хочу сказати, що дуже багато спецоперацій головного управління розвідки точно війдуть в підручники, за якими будуть вчитися нові розвідники. Ми, скажімо так, широкий загал про ці спецоперації знає там відсотків 10, можливо, навіть менше. Тому це той приклад, коли головне управління розвідки провело дуже блискучу операцію. І, знаєте, вона має комплексне значення і психологічне, і з точки зору демонстрації прикладу для інших. До речі, можу в даному випадку сказати, що на початку фактично війни, широкомасштабного вторгнення минулому році, я в тому числі був автором закону, який передбачає винагороду, якщо військові Російської Федерації здадуть в справному стані військову техніку от за цей гвинтокрил, за гелікоптер. Відповідний командир екіпажу, який це зробив, він отримає, крім всіх інших дивідендів, 500 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Тобто це такий непоганий теж подаруночок. Я думаю, що це відіграло не останню роль в цій спецоперації, але загалом це дійсно така дуже тонка психологічна гра, яку успішно демонструє головне управління розвідки. А яка подальша доля цього пілота і чи буде з'ясовано, чи брав він участь у бойових діях у війні проти України і чи вбивав українців? Це, звичайно, буде перевірятися, але я думаю, знаєте, якщо пілот пішов на те, щоб здатися і перегнати на територію України гвинтокрил, то він розуміє, що на його руках слідів військових злочинів не воєнних злочинів немає, і тому я думаю, що він може бути спокійний. Ми також в цьому законі передбачили і в підзаконних нормативно-правових актах, що буде цей, скажімо так, пілот колишній російський мати достатньо надійні документи, які убезпечать його від будь-яких переслідувань від колишніх співвітчизників.
Щодо ситуації на фронті, часто густо, але говоримо про те, що росіяни, на жаль, мають збільшувати свій мобілізаційний ресурс. Кількісно країна значно більша, ніж Україна, Росія має на увазі. І в цій частині поговоримо про мобілізацію і чого очікувати у нас от найближчим часом в цій частині. Війна в Україні справді потребує цієї самої мобілізації. І Володимир Зеленський розповів, що є пріоритетом у цьому процесі, та повідомив, що українські військові, до речі, звернулися до нього із таким проханням. Скажу відверто, військові до мене це звернулися. Щодо можливості дати можливість більше мобілізовувати. Це дуже важливо в цьому питанні розуміти, хто це робить і як. І тому питання військкоматів дуже важливо. Питання ВЛК дуже важливо. Треба дуже швидко, як це можна швидко пришвидшити процеси, навести порядок, а потім вже почати чи починати розмову про те, щоб збільшувати, як, ким, чим. Ну, абсолютно зрозуміла логіка військових, які звертаються до президента щось вирішити з цим питанням. Я маю на увазі, ну, не те, щоб зі збільшенням кількості мобілізованих, а можливо тут про якість треба говорити, про ухилянтів, про роботу ТЦК. І ми бачимо, перші кроки вже зроблені, це звільнення воєнкомів обласних. Постійно по всій Україні лунають новини, там десь когось піймали на хабарі, десь виявили ті чи інші, ну, доходи, які неспівмірні з зарплатнею воєнком або представника ТЦК. Як ви в цілому ці процеси оцінюєте? Чи все вже зроблено на даному етапі і чого варто очікувати? Ну, по-перше, питання діяльності територіальних центрів комплектування соціальної підтримки на сьогоднішній день і вже, скажімо, протягом тривалого часу, напевне, спочатку, за великим рахунком, спочатку широкомасштабного вторгнення є на постійному контролі в комітеті нашому з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Ми проводили вже, ну, напевне, до десятка засідань, присвячених цим питанням, розглядали конкретні проблеми, вносили пропозиції щодо удосконалення законодавства, деякі з них вже набули форми закону. Те саме стосується діяльності військово-лікарських комісій. Буквально от сьогодні я до вас на ефір приїхав з засідання комітету нашого, де ми одним із питань також розглядали удосконалення діяльності військово-лікарських комісій і загалом медичної служби Збройних сил, медичних військ. Тому це питання те, яким ми опікуємося, опікується президент. Що стосується загалом оцінки стану мобілізації, то на сьогоднішній день все відбувається з тими, скажімо, завданнями. Давайте територіальний центр справляється. Від загального до конкретного. Є у нас інтеграція баз по прізвищах, наприклад, Державної прикордонної служби з Міноборони. Да? Є така ідея, і вже це напрацьовується, інтегруються бази. Є от ВЛК, ви згадали, будуть вдосконалюватися процеси, діджиталізовано все буде. Можливо, буде якась інформація в дії пізніше, з'явиться більш доступною, і одразу її можна буде перевірити, хоча профільний міністр це поки що заперечує. Є чимало різних інструментаріїв, механізмів, які вже сьогодні впроваджуються. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб було менше ухилянтів і менше хабарництва в цій царині? Чи ми працюємо над тим, щоб все ж таки збільшити мобілізаційний ресурс, щоб у військових була можливість ротації, відпочинку? Яка прикінцева мета? Ну, на превеликий жаль, говорити про те, що ми маємо забезпечити більш широкі можливості для ротації військовослужбовців, для відпочинку в умовах війни не доводиться, тому що, ну, є відповідні бойові завдання, і так ті підрозділи, ті бригади, які воюють, вони потім виводяться на якраз цю ротаційну, скажімо так, на ротаційній основі, на докомплектування для відпочинку і так далі. Тому ці процеси відбуваються. Говорити про можливість військовослужбовців з бойових частин бути більший час вдома. Ми над цим також працюємо. Ми прийняли закон, який дозволяє не 10 днів, як було на початку війни, ми прийняли також цей закон, а 30 днів брати відпустку. Тому питання, пов'язані з можливістю забезпечення відпочинку, вони постійно вирішуються. Загалом це комплексна проблема. Вона полягає, я маю на увазі, питання, яке ви задали, це комплексна проблема. Вона полягає і в, дійсно, в зростанні якості мобілізаційного ресурсу. І в цьому плані ми також приймаємо нові законодавчі ініціативи. Зокрема, одна з крайніх, яку наш комітет ініціював, яка була прийнята Верховною Радою, це можливість військовослужбовців строкової служби прийти в ранг військовослужбовців
військовців військової служби за мобілізацією, тому що під час дії правового режиму воєнного стану строковий призов не закінчується. Військовослужбовці продовжують служити. Деякі служать вже там більше ніж 2-2,5 роки, враховуючи незвільнення, коли вже в них на початок широкомасштабного вторгнення фактично було таке право. Тому це також засіб поповнення мобілізаційного резерву, і значна частина військовослужбовців строкової служби скористаються цим правом. А загалом це, скажімо, закриття тих корупційних механізмів, які дозволяють з одного боку уникнути від призову різними способами, чи через ВЛК, чи через діяльність недобросовісних представників ТЦК. З іншого боку, це забезпечити якісний, як ми вже сказали, якісне поповнення наших бойових бригад. Ми зараз якраз будемо говорити і про корупцію в військкоматах, і в ВЛК. Я коротко хочу ще поточнити стосовно тих самих військкоматів. Близько тижня тому президент підписав указ про те, що будуть звільнені усі представники, очільники військкоматів обласних. Як швидко зараз планується їх замінити, і коли вже будуть нові очільники всіх військкомів? Президент майже тиждень назад ввів дію рішення Ради національної безпеки і оборони, відповідно до якого командування Сухопутних сил, Збройних сил, у підпорядкуванні якого перебувають територіальні центри, має звільнити всіх керівників обласного рівня. Я думаю, цей процес вже на завершальному етапі. Що стосується заміни їх, то на момент, доки буде підібрано і вже підбираються відповідні кандидатури з числа бойових офіцерів, які за станом здоров'я вже не можуть бути на передовій, а до того часу є виконуючі обов'язки, заступники, тому цей процес іде. Я думаю, що найближчим часом він буде повністю завершений, а далі буде наступна черга, скажімо, очищення на рівні там районних, міських, територіальних центрів. Знаєте, це очищення вкрай необхідне, тому що навіть попри оцей шквал новин про перевірки, про кримінальні справи, про ініціативи президентські і інші, зокрема, якісь спрямовані на подолання корупції, ця корупція і досі є. Постійно ми чуємо практично щодня, що десь там якийсь представник ТЦК бланки продавав, десь хтось ухилянтів допомагав переправляти за кордон за підробленням документами. Ну і масштабні обшуки в військкоматах та ВЛК – це тема, яка дуже важлива під час війни. Правоохоронці у територіальних центрах комплектування по всій країні вилучили понад 10 тисяч медичних справ. Усе через причетність військомів до схем щодо ухиляння призовників від служби. За винагороду посадовці допомагали чоловікам оформлювати групи інвалідності або визнавали їх тимчасово непридатними до служби. Зокрема, писали фіктивні історії хвороб і вносили в бланки повісток недостовірні відомості про стан здоров'я. Вилучені документи слідчі тепер ретельно проаналізують і дадуть їм кваліфіковану оцінку. За винагороду фігуранти проваджень допомагали громадянам з оформленням групи інвалідності чи визнанням їх тимчасово непридатними до служби. Зокрема, писали фіктивні історії хвороб, видавали незаповнені медичні бланки з усіма печатками та підписами, а також вносили недостовірні відомості про стан здоров'я до відповідних інформаційних баз. Такі дії дозволяли відтермінувати чи взагалі уникнути призову на військову службу. Пане Федоре, чи має тут місце формулювання думки, як, знаєте, закон зворотньої дії немає, то чи є зворотня дія по цій темі? Тобто, чи будуть перевірятися всі ті, хто отримав півроку, рік тому, півтора роки тому якусь неправильну цю довідку і виїхав за кордон або десь тут залишається? І яка все ж таки, який потенціал нас мобілізаційний? Цим хотілося б завершити нашу розмову. Два питання в одному, будь ласка. Ну, насправді, треба, це дуже гарне питання, яке ви задали, тому що треба розуміти, ті військовозобов'язані, які, скориставшись корупційними складовими, підробними, за великим рахунком, підробними документами або відомостями, уникнули призову на військову службу, вони точно мають нести відповідальність щонайменше за використання підроблених документів. Тому що, якщо немає хвороби, а її десь там хтось написав, то це є 100% злочин, це підробка документів, службовий підлог і так далі. І тут, незважаючи на те, коли це відбулося, ті, хто скористався такими незаконними діями, вони також можуть бути притягнені до відповідальності. Тому це, знаєте, дуже гарна рекомендація для громадян України, які намагаються шукати ці шпаринки, щоб протизаконні, протиправні механізми точно не використовували, тому що це тимчасово, і за це можна наступати відповідальність. Що стосується другої частини запитання про мобілізаційний ресурс, то на сьогоднішній день ми це питання, як я вже говорив, розглядаємо на комітеті. Якихось системних проблем з мобілізацією в Україні немає, вона відбувається в абсолютно плавному режимі.
на сам кінець цифрами. От як ви, чи поділяєте ви таку тезу і думку, і аналітику, експертну оцінку західних наших колег, що журналістів і експертів, що для того, щоб виграти цю війну, нам потрібно мобілізувати 10% населення? Ну, давайте, умовно кажучи, від загального. Да? 10% – це, напевно, там, ну, кілька мільйонів. Я думаю, що це не відповідає, скажімо так, тим засобам ведення війни, які використовує Україна, при наявності достатньої кількості сучасної техніки, інноваційних розробок, які ми і самі впроваджуємо, які отримуємо від партнерів. Питання буде не в кількості, а в якості тих чи інших збройних сил. І зараз наші збройні сили демонструють ту якість, яку, на яку орієнтуються інші країни світу. Так, воюємо не ресурсами людськими, а технологіями. Дякуємо вам, Федір Веніславський, член комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвитки. Був у цій порі разом із нами. Вам гарного вечора. Вам також дякую. Так, ну і на полях міжнародного саміту Кримської платформи наш колега Вадим Колодійчук поспілкувався із Олександром Кубраковим, міністром розвитку громад, територій та інфраструктури. Можемо зараз подивитися.